Шість лампадок символізували 6 мільйонів невинно загублених життів. В Чернівцях вшанували пам'ять жертв Голокосту. Лише на Буковині в роки Другої світової війни загинули близько 80 тисяч євреїв. Шміл Абрамович – один із тих, кому пощастило повернутися з концтабору живим. Потрапив він туди у 3-річному віці разом з батьками, дідусем та старшою сестрою. Він провів у таборі 2,5 роки. Утром опоздав на перевірку, збієння, вечором не прийшов на перевірку, розстріл. Шміл Абрамович розповідає, його родина потрапила до румунської зони окупації, де правила перебування були дещо м'якшими, ніж у німецькій окупаційній зоні. Та все одно концтабір пережили не всі члени сім'ї. Старша сестра померла від тифу, дідуся, який був кушніром, вбили. Діяли тулупи. Ходив по сусіднім селам, набирав роботу і зато отримав продукти. Однажды зимой 41-го года он пошел относить свою работу и не вернулся на проверку. Утром его пошли искать и нашли на дороге избитым и умершим. Трагедія Голокосту торкнулася кожної єврейської родини, котра проживала на території Європи. У мене дідусь, бабуся, прадідусь, вони були в час війни. Великі чуда, вони стали живі і їхали в Ізраїль. Як розповідає Шміл Абрамович, аби вижити у концтаборі, діти працювали з 4 років. Пригадує, село, у якому перебувала його сім'я, спеціалізувалося на вирощуванні тютюну. Після зборки урожаю осінню, значить, зрослої і дітей загоняли в ці сараї, де сушилися ці табачні листя, і ми нанізували ці листя на шпагат і потім розвішували для просушки. Жертвами масового знищення євреїв у роки Другої світової війни стали 6 мільйонів людей, серед яких 1,5 мільйона – це діти. Лише на Буковині під час Голокосту померли близько 80 тисяч євреїв. Україна займає 4-е місце серед інших країн по кількості праведників народів світу, які спасали євреїв во время Холокоста. Немалые усилия прикладывали люди разных национальностей и священники, христиане для спасения наших братьев. Я уже говорил, митрополит Шептицкий, Андрей Шептицкий, который тоже немало приложил большое участие для того, чтобы спасать евреев. Пам'ять жертв Голокосту у світі вшановують 27 січня. Цю дату запровадили на Генеральній асамблеї ООН у 2005 році. 27 січня 1945 року майор радянської армії Анатолія Шапіра збив замок з на воротах табору смерті, фабрики смерті Аушвіц. І цей день прийнято рахувати як день звільнення від фашизму. Лише у таборі смерті Аушвіц в Освенцимі було загублено 1 мільйон 610 тисяч життів. Эта тяжелая рана, она коснулась практически каждого человека. У каждого есть в семье погибшие, которые пали на войне или были замучены немецкими захватчиками. Мои родственники, некоторые из них лежат и остались навсегда, навечно в Бабьем Яру, светлая им память, как и многие другие. Учасники мітингу пам'яті у Чернівцях запалили 6 лампадок, які символізують 6 мільйонів жертв нацизму. Марина Шварцман, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.